черные фильмы, да, в переводе с французского. Они выходили в 40-х годах, но начиная с 40-х, в принципе, до сих пор кто-то делает, там, братья Коэн те же. Вот. Это фильм, в котором существует нечистый на руку главный герой. Вот. Существует роковая женщина. Ну, вокруг этого все вертится. Как правило, главный герой гибнет. Вот. Из-за этой женщины, собственно. Какого и переклички тут нет абсолютно, но как бы графика достаточно интересная. Автор виставки Олександр Король бачить більше схожості між своїм нуаром і кіношним. Взяти хоча б головного героя, якого художник поселив, намалював на пленері. Він точно загине. І якщо узагальнену публіку вважати жінкою, то саме від жінки. Фам фаталь. Або ж іншого злодія – дощу. По-живому. Правда? Він живий? Ні. А ви не вірите в те, що... Нет, не верю. Он главный человек, который пытается как-то подчинить время, там, остановить время. В общем, манипуляции со временем. Время потому, что рассчитано, что оно все-таки смоется с какими-то природными факторами. Вот и произойдут какие-то изменения, оно потечет, расплывется. Вот, поэтому оно такое на разрушение идет. Ну, это ж одноразовая вещь, в принципе. А вы знайти в нуаре короля щось рідне і знайоме, не обов'язково продиратися через мистецтвознавські хащі. Мультфільми, комікси, дитячі жахалочки, вуличні графіті – щось точно бачив кожний з нас. Але тут є ризик впасти в ілюзію під назвою «І я так можу» або «Дитячі каляки». І тому людині чесно цікаві до цього явища, варто заглибитись у книжки. Олександр Король не приховує мистецької симпатії до спадку Жана Мішеля Баскія, американського графітчика та неоекспресіоніста, який загинув у 27 років. Він дружив і співпрацював з Уорхолом і пішов з життя наступним роком після нього. Кожна лінія має на увазі щось. Знаменита цитата з Баскія – майже епіграф до колекції Короля Нуар. А для нелюбителів спеціальної літератури – експрес-лекція від галериста і куратора Павла Гудімова. Подібного напрямку в Україні дуже мало. Такий собі мікс, такий необаскія і експресіонізм плюс з постутопічними темами, з використанням якоїсь естетики, навіть іноді коміксів чи книги художника, введення текстів, елементів гротеску, введення елементів декаденства. Ну, тобто, настільки багатство прийому і настільки впізнаваність в той самий момент. Олександр Король – своєрідний рекордсмен «Я галереї». Три персональні виставки та участь у кількох спільних проєктах. Він завжди різний, але він завжди цікавий, зібраний і достатньо послідовний. Бути різним і послідовним – це великий талант. Король робить вже третій, за два останні роки, третій персональний проєкт. Це два проєкти були в Дніпропетровську, власне, це «Нуар» є другим. І один проєкт у Києві «Жива вода». В Києві це була прем'єра. Він дійсно вразив Київ. Прийняття сучасного мистецтва у різних його проявах – опція не до кінця активована у суспільстві. Навіть у тій його частині, що хизується пропискою в андеграунді. Або навпаки – у мейнстрімі. Або тішиться від слова «елітарний». Або ж вогником в очах реагує на слово «альтернативний». Олександр Король по-королівськи щедро виписує публіці індульгенцію на нерозуміння. Дозволяє сприймати його витвори як примхи, безглуздя і навіженість. І робить це по-своєму елегантно. Вводить у сюжет виставки надголовного персонажа, на якого зарані і списує всі дивацтва. Называется работа «Человек рисующий». Вот есть человек разумный, да, а есть человек рисующий. Ну, это как бы немножко противоположные вещи. С точки зрения общества, вот он малопонятен, и все вот эти работы, которые висят на стене, это вот выставки, они принадлежат ему, я так решил. То есть я специально его сделал, специально для выставки, чтобы он был автором на время вот экспозиции. А, всего этого. Это все не вы? Не я. Да. Ну да, с точки зрения нормального человека, это все очень сомнительно, то, что делают художники. Да, вешают бумажки по городу, вот, рисуют на террасе. Вы сейчас как художник говорите или как нормальный человек? Я пытаюсь быть нормальным.